Ми в ефірі. Доброго вечора всім. Громадська організація «Мережа захисту національних інтересів АНЦ» продовжує проводити дискусії на актуальні теми, які хвилюють суспільство і, в першу чергу, депутатів місцевих рад, які були обрані буквально через 2 дні, 4 місяці, як проходили вибори місцевих рад, голів місцевих громад. І в нас продовжує відбуватися трансформація суспільства. Якщо в 2014 році в Україні було 11694 громади, то після, в які 490 районах знаходились, то після адмінтериторіальної реформи, яка була ухвалена Верховною Радою в липні минулого року, зараз 1494 громади в 136 районах. Багато людей, які стали депутатами, йшли на вибори, беручи певні зобов'язання, що вони зроблять для громад, що зможуть реформувати і так далі. Ключове питання, яке стоїть, чи в них є ресурс для цього. І ми проводили семінари з депутатами місцевих рад стосовно питань бюджетних. Звичайно, бюджетний кодекс визначає, які саме доходи залучаються, є власними доходами місцевих рад, також які доходи отримуються у вигляді міжбюджетних трансфертів. І хочу сказати, що в цілому, якщо в 2014 році ті, хто мали прямі міжбюджетні стосунки з державним бюджетом, то 96% бюджетів були дотаційними, тобто отримували кошти державного бюджету, то в 2001-му ми маємо 75% дотаційних, 25% самодостатнім. Цим не можна тішитися, тому що все-таки ключове, що не вистачає власних доходів. Доходи власні визначені в статті 10 Податкового кодексу України, місцеві податки, їх там 2 податки, 2 збори, про які ви, напевно, депутати місцевих рад вже знають, провівши відповідні сесії і так далі. В цілому питання податкові дуже складні. Я можу сказати, знаючи багатьох депутатів, працюючи з 90-го року по 2005 рік в органах податкової служби, потім в Міністерстві фінансів, то скажу, що мало депутатів володіють знаннями податкового кодексу. І нам сьогодні надзвичайно пощастило. У нас Оксана Петрівна Продан, я хочу представити, голова громадської організації Асоціації захисту малого і середнього бізнесу «Фортеця», була депутатом Верховної Ради 7-8 скликання і якраз ключовим депутатом в податково-митному комітеті. Зараз цього комітету немає, до нього долучили фінансовий, зробили монстра. І я вважаю, що ті часи, коли в Верховній Раді податковий митний комітет дійсно генерував і приймав важливі рішення, зараз це набагато все складніше, тому що комітет великий, а, на жаль, навіть тих обіцянок, які були дадені в передвиборних, зокрема податку на виведений капітал і так далі, там багато є цікавих обіцянок, ну, на сьогоднішній день їх ще не вдалося реалізувати. Тому надаю слово Оксані Петрівні Продан. Вона підготувала презентацію, мені самому цікаво, бо я її ще не бачив презентації, і будь ласка. Доброго вечора, дуже дякую, пане Ярославе. Презентацію скидала раніше, тому у вас була така можливість, я дала її наперед, якщо що, як. Я дуже дякую мережі захисту національних інтересів, АНЗ, за можливість
поспілкуватися з тим, кому не все одно. Я знаю, що ми зараз в ефірі саме з депутатами, з новообраними, чи з тими, яким не все одно раніше, які були і зараз знову обрані, з депутатами місцевих рад. І, в принципі, для мене робота з депутатами місцевих рад різних рівнів розпочалася в 2015 році, коли я стала представником голови Асоціації міст в парламенті. І для мене це був такий великий виклик. Чому? Тому що я завжди була представником бізнесу на різних рівнях, з різною владою. І для підприємців органи місцевого самоврядування зазвичай це вороги, на жаль. І зазвичай бізнесу треба відстоювати свої інтереси. Вони, Київ, центральні органи влади, бачать десь далеко, а тут місцеві ради, вони завжди на місці. Тому підприємці перші, з ким стикаються і від кого чогось хочуть, і з ким не зазвичай не дружать, якщо я говорю про середній, малий бізнес, великі зазвичай дружать, тому що вони часто є самі депутатами місцевих рад. Але от якщо ми говоримо про загальну кількість загал підприємців, то зазвичай ми сприймаємо депутатів, голів місцевих рад, як тих, які хочуть забрати у нас чесно зароблене. І для мене було дуже складно на початках знаходити цей консенсус, коли з одного боку я відстоюю інтереси підприємців, з іншого боку я відстоюю, представляю голову Асоціації міст і в різних комітетах у нас бувають різні позиції. Там трошки далі по презентації я навіть покажу і скажу, у нас до сих пір є один законопроект, ще колись мого авторства, який зараз до другого читання все ніяк не може дійти в комітеті у Третьякової, де Асоціація міст і всі підприємницькі організації виступають проти один одного. Але я перейду до презентації, тому що насправді я сподіваюся, що ця презентація комусь буде корисна. Там є дані, до речі, саме з Асоціації міст України, офіційні, живі дані. Зараз я спробую, це роблю вперше. От, я вже жалілася пану Ярославу, що я ще сама таке не робила, але сподіваюся, що вона зараз це вийде з першого разу. Так. Зараз. Сподіваюся, але в мене не виходить. Так. І відтворити. Вийшло? Бачимо, так. Супер. І тепер будемо листати. Отже, починаємо презентацію. Якщо у когось будуть питання по ходу презентації, то ви зупиняйте зразу задавайте питання, зразу будемо разом на них шукати відповіді. Я не буду все читати, що буде на файлах, тому що воно є для вас, ви можете ним користатися і надалі, вже і без мене. І конкретні речі, там, що все перераховане, там, тому що є файли з невеликою кількістю даних, а є файли з великою системною, я як адвокат, як юрист, все виписала дотошно. Я того всього перечитувати не буду, я то вам віддаю читати. Але загальні речі от хочу так давати. Отже, перш ніж переходити до податків, розкажу, які взагалі види доходів в місцевих бюджетах можуть бути. Пане Ярославе, якщо у вас будуть якісь поправки, пропоную теж доповнювати, щоб ми з вами разом в парі були. Розділяю з вами свою відповідальність. Хочу звернути увагу всіх, що я скрізь посилаюся на конкретні статті закону того чи іншого, для того, щоб це можна було вам потім використовувати, що вам буде потрібно десь в ваших роботах. І якщо місцевих податків і зборів дійсно досить мало, ми зараз до них дійдемо, статей доходу до місцевих бюджетів є досить багато, крім цього всього, що тут є перераховане. Їх тут 16, здається, пунктів, я коли пан Ярослав сказав, що небагато, я перераховувала скільки тут, 16 пунктів різних доходів, плюс трансферти міжбюджетні, тому що абсолютно всі мають якісь в різних питаннях бюджетні трансферти, тому ще плюс тут є досить велика частина цих доходів. Цих пунктів ще кошти, які отримують більшість бюджетів з інших бюджетів, іншого рівня. Не буду перераховувати всі, тут є різні. Є податок, якщо говорити, наприклад,
Податок з реалізації підакцизних товарів з 13% пального – це податок, за який вже років 4 Асоціація міст України щороку при підготовці бюджету бореться, тому що це той один з тих податків, напевно, єдиний податок, який живий отримали люди після децентралізації. І щороку, кожну осінь його намагаються забрати органи місцевого самоврядування, і щороку Асоціація міст робить все можливе і неможливе. 2 останні роки це було взагалі, ну, можна сказати, таким сюрпризом для всіх, особливо минулого бюджету, не на 2021 рік, а на 2020, коли бюджет не проголосувався з поправкою тою, яка забирала цих 13% акцизного податку з пального. І коли більшість в парламенті, в залі, все-таки залишила для органів місцевого самоврядування цей податок. Цього року це було вже наче легше, і всі розуміли, що до цього йде. Але от насправді от досить великий перелік статей, за якими може місцевий бюджет отримати доходи. Дивимося далі, яка структура цих надходжень. Податкові надходження, про які ми сьогодні, в принципі, з вами зібрались говорити, 60. Неподаткові надходження – це, до прикладу, адміністративні штрафи або кошти, які отримують деякі місцеві бюджети від того, що їх гроші лежать на рахунках, офіційні трансфери і інші надходження. От ви бачите, в принципі, це офіційні дані, якими можна користатися в майбутньому для будь-яких інших речей. Якщо дивитися про питому вагу основних податкових надходжень, тобто ми йдемо покроково до нашої теми, розкладаємо все куди і як. В мене погано видно, я не бачу відсотків, а в мене є, я роздрукована. То, в принципі, з цих даних ми можемо побачити, що для місцевих податків, ну, найважливішим є податок на доходи фізичних осіб, який в основному забезпечується, і який насправді залежить, розмір якого дуже сильно залежить від роботи і органів місцевого самоврядування, в тому числі. І місцеві податки, в яких зараз так само буде єдиний податок, ну, ми зараз туди зайдемо, який теж дуже сильно залежить від органів місцевого самоврядування, від роботи органів місцевого самоврядування. Екологічний податок, зверніть увагу, ми не змогли його в відсотках викласти, там 0,0000, і тому ми єдиний податок, який виклали не в відсотках, а в мільйонах, тому що там нема що в відсотках показувати. Він наближається до нуля, але він існує. Якщо є питання, знову ж таки, прошу говорити, зупиняти і йдемо далі. Отже, ми маємо тепер структуру надходжень, саме місцеві податки, збори, які є, звідки, що і як. Оце чотири, да, так як говорив пан Ярослав, у нас є чотири податка і збора. Податок на майно, який складається з кількох складових, єдиний податок, паркування і туристичний збір. І я би хотіла зразу, і у нас там далі буде слайд по податку на майно. Зараз, опа, тут просто розбивка є з посиланням на статтю, де це визначено. Дивіться, я хотів ставку зробити. В 91-му році, коли був ухвалений наче перший закон про систему оподаткування в Україні, місцевих податків і зборів було 18. Там були такі цікаві: комунальний податок, навіть податок з котиків, песиків і так далі. Ну, але багато було податків місцевих, які були нереальні, там біги на іпподромі і так далі, і так далі. Зараз їх менше. Але вони в якійсь мірі трохи вагомі. Якщо їх, ну, когось більше зацікавить, особливо податку на нерухоме майно, тому що ми його провадили в 2014 році, значить, і, на жаль, ну, мається на увазі на нерухоме майно з фізичних осіб, бо з юридичних осіб був раніше, то його трошки ми впровадили, ну, не зовсім долуго, і по великому рахунку. Такий податок на нерухоме майно в багатьох країнах, особливо європейських, складає суттєву частину місцевих бюджетів.
і податок на нерухоме майно, воно береться, ну, як ті ж Великобританії, ну, багатьох, береться разом податку на землю. Я невеличку вставку зробив, чисто сказати, що дійсно мало, і з другої сторони, ну, не зовсім воно достатньо власних доходів. З одного боку, так, з іншого боку, я з вами можу посперечатися. Чому? Тому що перший слайд, який показували, у нас є 16, крім міжбюджетних трансферів, у нас є 16 джерел надходжень. І це в тому числі ті самі податки, які колись були в 91-му році, але вони були централізовані і вже там по-іншому, по-різному надходять до бюджету. Той, до речі, екологічний податок, який не екологічний податок, а рента, яка сьогодні залишається в органах місцевого самоврядування 3% від ренти при видобутку, наприклад, нафти, да? То ми її запроваджували, воно залишається в органах місцевого самоврядування і дуже добре буває, наприклад, на Полтавщині спрацьовує, але вона не відноситься до місцевих податків, хоча залишається в місцевому бюджеті. Я далі хочу окремо говорити про податок на майно. Чому хочу, і зараз будемо з вами всі дискутувати, дійсно податок на майно для фізичних осіб, і, в принципі, і для юридичних осіб, він теж вводився не так давно, і вводився він, от плата за землю, ні в кого не виникає ніяких питань, да? Ми всі знаємо, що це таке, ми розуміємо, що вона залежить в основному від незрозумілої для всіх, в тому числі і для депутатів, базової оцінки, тієї, від якої беруться відсотки. І ми маємо досвід, наприклад, Миколаєва, коли якийсь час тому, декілька років тому, підприємці, об'єднавшись, відстоювали оцінку нормативно-грошову і змусили місцеву владу зменшити податок на землю, плату за землю за рахунок зниження нормативно-грошової оцінки. Це був такий нонсенс, це було вперше в Україні. І, на жаль, я зараз скажу, чому на жаль, свідомо скажу, на жаль, знаючи, що тут зараз з нами саме представники місцевих органів самоврядування. Але там в Миколаєві об'єднання підприємців змусили владу показати складові нормативно-грошової оцінки, яку сьогодні насправді ніхто не розуміє, і як воно формується. Ну, це так, знаєте, начебто оподаткування прозоре, але база для оподаткування, ну, зовсім не прозора. Але плату за землю ми з вами знаємо, ми розуміємо, як вона формується, ми знаємо, що визначають її органи місцевого самоврядування в рамках дозволеного законом. З податком на нерухоме майно набагато складніше. Для органів, для підприємців, для бізнесу там все зрозуміло. Бізнес сам декларує, сам заявляє і сплачує. Для громадян, я знаю громадян, я думаю, що ви теж таких знаєте, які до сих пір не отримали повідомлення з податкової про те, що вони зобов'язані сплатити за той чи інший об'єкт нерухомості і податок. Відсутність такого повідомлення звільняє платника податків в нашій з вами ситуації фізичної особи, громадянина від сплати. Тобто, в принципі, на мене я не зобов'язана сплачувати до того моменту, поки органи податкової служби не надали мені повідомлення про сплату. Податківці, з одного боку, не мають такої можливості, тому що вони завжди в процесі реформування. От з моменту, коли вводився податок на нерухоме майно, податкова служба у нас то об'єднується, то роз'єднується, то заходить, то виходить. Ну, тобто податкова служба у нас в постійному реформуванні. Відповідно, вони переходять з одної юридичної особи до іншої. І, ну, кінця краю в тому немає. Це одна частина. Є інша частина. Плани виставляють для податківців в основному на податки, які сплачують до центрального бюджету, і зазвичай органи місцевого самоврядування ну, не є пріоритетними в податківців, і податківці не дуже переймаються місцевими податками і зборами, на жаль. І це одне з тих питань, яке насправді має стояти перед усіма, я вважаю, депутатами місцевих рад. Треба знаходити оцей баланс, знаходити діалог з органами податкової служби, тому що насправді є багато пунктів, коли вони зобов'язані працювати з місцевою радою,
і я трошки далі про них скажу. І є необхідність розуміти, які податки, як хто сплачує. І право таке у органу місцевого самоврядування теж насправді є. Вимагати від податківців тієї чи іншої інформації, в тому числі і індивідуального характеру, по конкретному суб'єкту, по конкретному платнику податків. І третій податок, який чомусь називається місцевим, йде, на щастя, до місцевого бюджету, це той податок на розкіш, який колись був введений, оті 25 тисяч гривень за великий автомобіль. Я сама була здивована, що він насправді до місцевих податків відноситься. Це те, що стосується податку на майно. Для мене податок на майно, він дублює податок на землю. І в ідеалі це мав би бути один податок і на землю, і на майно, який би розраховувався за правильною формулою і залежав би не так, як у нас з вами сьогодні, від площі, а залежав би від вартості того чи іншого майна. Тому що квартира 100 квадратних метрів в Києві і квартира 100 квадратних метрів в Калинівці – це, ну, не сказати дві великі різниці, а просто земля і небо. Тому колись до цього ми в будь-якому випадку прийдемо, а зараз пан Ярослав хоче сказати. Я хочу сказати, що дійсно це велика помилка, коли, наприклад, надлишки площі на Печерську оподатковується так само, як надлишки площі в розбитій квартирі в Краматорську. Абсолютно однакові ставки. Це є велика прикрість. І я скажу, що в свій час, ну, я попросив Києво-Могилянську академію, значить, на факультеті економічному зробили аналіз, пройшли, як податок на нерухомість збирається в європейських країнах, абсолютно всіх країнах Європейського Союзу. Лише в трьох країнах, які раніше були соціалістичними, залишились елементи, але якраз вже завершилось, мало би вже завершитись реформувати, елементи, коли платився податок за надлишок площі. В основному у всіх бралося податок від вартості майна, причому ситуація така, що не тільки там чисто нерухоме, буває з землею. І ключовий спір, коли ми розмовляли з Шлапаком в 2014 році, він казав, от мені дали розрахунки, що треба 500 мільйонів на експортну оцінку майна, і в нас тільки нема грошей. Я вам скажу, якщо дійсно оцінювати індивідуально майно, то дійсно треба 500 мільйонів. Я в 2015 році, коли перший раз запрацював цей закон, зібрали аж 81 мільйон гривень. Ви розумієте, що на оцінку пішло певна сума грошей, яка би роками ще не надійшла. Але виявилося, що в європейських країнах підхід змінили. І ключове в дослідженні було, що індивідуальна оцінка вартості земельної ділянки, нерухомості несе корупційні ризики. І вони перейшли до групової оцінки, на якої не треба величезних затрат, і це перейшли буквально там останніх 10 років, і для групової оцінки не потрібно такого, тобто поділ на зони і так далі, поверховість, отакі, це чисто формульний підхід. І єдина суперечка, яка відбувається і в різних країнах, бо в країнах ЄС немає єдиних директив по податку, скажімо, на землю чи на нерухомість і так далі, на відміну там, ну, по ПДВ, по акцизам є єдині директиви, то єдина суперечка, що брати за базу оподаткування? Брати вартість майна відновну, ну, для того, що потрібно, ну, наприклад, нерухомість, щоб побудувати цей будинок, чи орендну вартість? Тобто, скільки потрібно, щоб орендувати таку нерухомість, оплатити? От два різних підходи. І в Україні, дійсно, впроваджуючи нормальне цивілізоване оподаткування податком на нерухоме майно, треба зробити вибір. Подивився в різних країнах,
що взяти за базу оподаткування. Це невеличка вставка, тому що дійсно була спроба серйозно це змінити, але дійсно пані Оксана права в тому, що насправді ні податкова служба, ні Міністерство фінансів, не говорять вже про Верховну Раду, не особливо зацікавлені в власних доходах місцевих бюджетів. Дякую. Пане Ярославе, насправді тоді, коли вводили цей податок на нерухоме майно, я була сторонницею саме від оцінки податку. Я категорично відстоювала формулу, щоб податок на нерухоме майно і податок на землю була об'єднана, щоб зразу один платіж сумарно був, і це насправді можна було зробити, але бажання такого не було. Посилалися на корупцію, на корупцію і на корупцію. Головний аргумент був це корупція, відсутність даних, відсутність довіри і так далі. Ну, на сьогоднішній момент ми маємо податок, але не маємо грошей, маємо механізми додаткового якогось втручання тиску. І я боюсь, що в якийсь момент ми з вами пропустимо момент, коли фізичні особи почнуть відповідати за несплачені податки без того, що їм не повідомила податкова. Колись, здається, в 18-му році чи в 17-му, такий варіант ледь не пройшов у нас в комітеті, але тоді його зупинили. Тому що люди не розуміють, не знають. І коли вводили цей податок на майно відміни від земельної ділянки, саме тому покладали на податкову відповідальність, щоб вони зробили повністю аудит і все перевірили, і людей зобов'язали. Сьогодні цей ефір, на жаль, не зроблено, пройшли роки. Але це органи місцевого самоврядування, насправді, в першу чергу, зацікавлені в тому, щоб це було. І якщо, наприклад, ми, здається, в 17-му році, чи в 17-му, чи в 18-му, по платі за землю ми ввели норму, не знаю, чи всі знають, хто зараз з нами, чи не всі, ми ввели норму про те, що незалежно від того, чи оформлені відносини користувача земельної ділянки з органом місцевого самоврядування чи ні, плату за землю цей користувач все одно зобов'язаний платити. Це от до відома тих, хто є, це такий, хто слухає, хто зараз з нами, нехай зверне на це увагу своїх бухгалтерів і в тому числі бухгалтерів і в органах місцевого самоврядування і податківців. Тому що насправді є норма в податковому кодексі, яка зобов'язує користувача земельної ділянки сплачувати податок, якщо він користується цією земельною ділянкою. Не всі це знають. І, до речі, хочу привести приклад чудової співпраці міської ради і Тернополі. Оце найкращий приклад для мене, тому що мер, який колись працював в податкові, має чудове розуміння, як працює податкова так само розуміння, як працює мер. І от там вони все відпрацьовують чудово, ну, гарно на користь бюджету. І разом з тим, ну, не можу про це не говорити, постійно в співпраці з підприємцями. Тобто вони відпрацьовують все разом, от трипартизм у них працює там конкретно в місті. Наступне, якщо підемо про транспорт, був податок, транспортний податок, він не насправді його розмір і не залежить від органу місцевого самоврядування, але чим багатші у вас будуть громадяни, які живуть на території громади, тим більше буде таких транспортних засобів, тим більше буде грошей до бюджету. Єдиний податок, він, як пам'ятаєте, другий по взагалі всім податкам, які забезпечують надходження до місцевих бюджетів. Для відома взагалі, з чого він формується. Це перша група ринки. Друга група – це всі, хто хоче, хто не надає послуги юридичним особам. І третя група – це абсолютно всі незаборонені для єдиного податку види діяльності. То це може бути і ринок, і будь-які послуги, і торгівля, якщо це щось дуже круте, тому що 3% в торгівлі – це забагато. Але, в принципі, в третій групі можуть бути всі, хто може собі дозволити, і в кого є відповідний оборот, і чий вид діяльності не заборонений для єдиного податку. Я чому так багато говорю про третю групу? Тому що вона мені дуже дорога, її намагалися вбивати декілька разів. Я просто звертаю на це увагу тих, хто слухає, тому що насправді третя група, вона сама для мене вигідна для держави, для будь-якого бюджету, і її найбільше не люблять фіскали.
От як її намагалися в 2010 році вбити разом з єдиним податком. Потім в 2011 році, коли ми відпрацьовували нову редакцію єдиної спрощеної системи оподаткування, так само третю групу намагалися вбити. Потім в 2014 році намагалися вбити. Ну, тобто її постійно третю групу не люблять. Поясню чому. Тому що сплативши відсоток від обороту, відсоток, який, до речі, набагато більший, ніж відсоток на загальній системі оподаткування, і я це багато разів доводила розрахунками з бази бюджетних даних, бюджетних, які є в податковій. Бізнес взагалі ні за що не, ну, нікому нічого не винен. Він заплатив своїх 3% плюс ПДВ і все. І це фіскали дуже не люблять. Четверта група – це наш аграрний бізнес. Він мало що має відношення до населених пунктів, але колись його туди загнали. Я вважаю, що це була помилка. Я вважаю, що саме завдяки колись спеціальній формі оподаткування наші аграрії стали найпотужнішими. Ми друге місце займаємо в експорті зерна після Сполучених Штатів. І це є, нам є чим гордитися. Ну, так і є. І я впевнена, що це було завдяки цьому спецподатку, який колись був. Але повертаюсь до місцевих податків. От єдиний податок – це те, що, мені здається, треба максимально стимулювати і розвивати у себе на місцях, і це може робити, ну, буквально кожна міська рада, місцева рада. Які обмеження, які вимоги є? Ой, щось у мене не хоче воно працювати тепер. Що воно мені допоможе? Зависло. Хочу наступний слайд зробити, а воно не хоче. От так от. Ой, пішло. Є. Які вимоги законодавчі при обмеженні встановленні місцевих податків і зборів? Знову ж таки, крім транспортного податку, і єдиний, і майно, і земля, вони залежать від рішень органів місцевого самоврядування в більшій чи меншій мірі. Тому насправді є вимоги, яким повинні відповідати рішення місцевих рад. Саме цікаве в цих вимогах, я просто зверну вашу увагу, ви всі будете сміятися, хто вже колись був депутатом, а хто не був, хто дивився трансляції. Тому що рішення місцевої ради про встановлення місцевих податків повинно подаватися в податковий орган до 25 липня року, який передує бюджетному. І це закон, це норма, так має бути теоретично. Ну, ми з вами знаємо, що бюджети місцеві, вони прив'язані до загального бюджету, який голосується аж раптом, саме раніше, колись ми встигли в листопаді проголосувати, і це було чудо. Раніше, правда, пане Ярославе? Я, ну, на моїй пам'яті раніше... Так. Але орган місцевого самоврядування повинен дати своє рішення трошечки раніше. Насправді це не працює, але, на жаль, у нас і медицина безкоштовна в Конституції. Там не тільки така норма. Є норма, що бюджет, який формується на наступний рік, повинен бути на податковій базі до 1 липня, всі зміни проведені. І не повинні поводитися. Але практика така, що разом з прийняттям закону про бюджет на наступний рік ухвалюється також паралельно зміни в податковий кодекс, бюджетний кодекс. І чому я на це наголошую увагу? Тому що, не маючи власних доходів місцеві бюджети, завжди є спроба зменшити ПДФО 60% менше, хоча треба було би збільшувати. Тобто трошки поправити в бюджетному кодексі і зменшити. Та, як була боротьба з акциз, з роздрібної торгівлі. Я хотів би якраз на цьому акцизі сказати, бо хотіли віддати на хорошу справу державний бюджет на фінансування доріг, які знаходяться там, на території громад. Ми ж вам добре велике будівництво зробимо, але зараз вони надходять, вони в загальний фонд, і в принципі самі громади мають право і зобов'язані це питання вирішувати.
Ну, зате я хочу з досвіду сказати, що завдяки тому порядку, який визначився, встановився в нас в бюджетному процесі, Асоціація міст України завжди має чим займатися, тому що в кінці року відстоюють ті надходження, які можуть бути у органів місцевого самоврядування. А на початку року або вже останні дні грудня, початок січня, відбувають норми, які дозволяють органам місцевого самоврядування визнанням без дотримання регуляторних процедур встановлювати свої норми, які виходять з того, що було проголосовано з запізненням в державному бюджеті. На цьому слайді хочу звернути вашу увагу на останній рядочок, який такий маленький, Алло. начебто не але який говорить про що? Про те, що насправді контролюючі органи зобов'язані органам місцевого самоврядування надавати звітність. І ця звітність може бути плановою, яку так само орган місцевого самоврядування може затверджувати, і може бути в розрізі платників податків. Насправді це та норма, яка дозволяє заставляти податківців працювати з місцевою радою. В більшості рад податківці не хочуть працювати на місцеві податки. Оце той рядочок, який дозволяє використовувати і заставляти. І ним треба користатися. Ті, хто хочуть, ті, хто знають, в принципі, фінуправління свої заставляють і вони працюють. Фінуправлінню легше сказати: я не знаю, я не можу. Але ну, якщо нам потрібні доходи, і ми хочемо щось класне з ними зробити, то нам треба ці гроші збирати. І от зараз це той пункт, який зобов'язує податківців співпрацювати з органами місцевого самоврядування. Наступний слайд. Далі. Про співпрацю, от це те питання зараз, 10-й слайд, яке до сих пір ми не можемо узгодити з Асоціацією міст і підприємці, роботодавці, профспілки тут принаймні не дискутують з нами. Не так давно органи місцевого самоврядування отримали право отримувати, проводити. Ініціювати перевірки роботодавців. І це до сьогоднішнього моменту велика дискусія в парламенті, чи можуть, чи мають право, чи конституційно взагалі це завдання органів місцевого самоврядування проводити перевірки роботодавців щодо офіційного оформлення людей. Мені зрозуміла позиція роботодавців, тому що це ще один контролюючий орган. І мені абсолютно зрозуміла позиція органу місцевого самоврядування, тому що це ПДФО 60%, яких йдуть до місцевого бюджету, це єдиний податок, який в повному обсязі з підприємців йде до місцевого бюджету. І тому навіть якщо прибрати корупційну складову, яка може мати місце десь в різних ситуаціях, будь-який нормальний голова, будь-яка нормальна бюджетна комісія буде хотіти мати можливість заставляти до офіційного працевлаштування стимулювати людей, так? Працівників, роботодавців, тому що це пов'язані речі. І тут, от на цьому слайді, я показую ті речі, які стосуються повноважень органів місцевого самоврядування, не стосовно комунальних підприємств, стосовно всіх абсолютно підприємств, які працюють на території громади. Почну з кінця. За недопуск на перевірку, за перешкоджання в її проведенні, на сьогоднішній момент фінансова санкція – 3 мінімальні заробітні плати. Свого часу це було 300 тисяч гривень. Ми мінімізували це, я вважаю, правильно, тому що там просто мова йшла про закриття і про великі хабарі. Тут мова йде про суттєвий штраф, 15 тисяч гривень теж суттєво, але мова йде про те, що сьогодні орган місцевого самоврядування має право ініціювати перевірку і навіть її сам проводити. Що важливо ще, що дуже рідко, коли використовуються органами місцевого самоврядування, два моменти. Перше, це громадські роботи, і вони насправді були б, напевно, дуже класними, якби організувати органу, ну, міській раді співпрацю з відповідними органами правоохоронними, які
насправді обліковують і зобов'язані реалізовувати ці громадські роботи, які через суди можуть бути застосовані до тих чи інших порушників. І я думаю, що цей сніг, який ще не скрізь зійшов, було б здорово чистити не тільки нам самим, коли перед своїми приміщеннями, будинками, але й використовуючи тих людей, які насправді дуже часто не знають, куди їх застосувати, куди їх залучити, коли є рішення суду про проходження громадських робіт. Тут право є таке їх використовувати, ним ніхто ще не... У мене немає інформації, щоб якась місцева рада скористалася такою можливістю. Це одна частина, і є інша частина – це те, що насправді робочі місця для взагалі інформування про наявність робочих місць, інформація, облік і створення робочих місць для людей з особливими потребами – це теж така річ, якою зазвичай органи місцевого самоврядування не займаються. Мені здається, що це теж важлива така річ, яку можна використовувати і через комунальні підприємства, і через співпрацю з тими чи іншими роботодавцями. Ну, точно знаю, що такі механізми є, і їх можна використовувати. Але теж інформації про те, що їх використовують, у мене немає. Це та річ, яка стосується, знову ж таки, додаткові повноваження, про які не всі знають в органах місцевого самоврядування. І я хочу ще декілька слів сказати. Ми ж говоримо не тільки про органи місцевого самоврядування, але й про бізнес. У нас, нагадаю, тема була саме про співпрацю бізнесу і органів місцевого самоврядування. Я хочу просто дати вам, а ви подивитесь, кому буде потрібно. Це ж буде потім ця презентація, да, пане Ярославе? І всі, хто слухають, можуть зараз і зараз фоткати, потім використовувати, правильно? Так, так, буде. І звільнення, які були в минулому році для бізнесу під час пандемії, під час карантину, вони вже всі в більшості своїх закінчилися, крім ЄСВ. Але вони були, і ну, не можна про них не сказати, тому що дехто, можливо, про них і не знав. Якщо хтось тут з нас є, хто міг їх застосовувати, то можна це ще собі відкрутити. Я тут не говорю про 8 тисяч, тому що вони прийшли, пішли, про них ми забули, і там на них було в тиждень, хто встиг, той встиг. І на 2021 рік є теж звільнення, які прийняті саме через закон, це не рішення органів місцевого самоврядування. Дуже легко звільняються від єдиного податку і в минулому році, і в цьому, від оренди, так само і комунального майна. Це діючі сьогодні норми, які працюють в частині підтримки бізнесу, незалежно від того, яка територія, яка громада. Не буду перераховувати, воно для всіх є, не хочу читати. Правильно? От. І про мораторій. Мораторія на роботодавців і на працевлаштування, про яке я щойно говорила, не було взагалі. Тобто його не було, немає і не буде. Ще якісь залишки мораторію начебто є. Але насправді це все виключення. І насправді в реаліях мораторію такого немає. От залишки є, як кажуть, але мораторію вже немає. Тому що виключення зробили для всього. Знаєте, ну, 99,9 в періоді вже без мораторія. Це перелік всіх тих назв, які я дала, для тих, кому це буде потрібно. От в лютому 2021 року закінчили мораторію абсолютно. Я далі продовжу для вас. Я не буду читати, просто воно є тут, тому я вам показую, що воно є. Опа. Так, і у вас теж воно вийшло, да? А ми от так робимо, а ми змінюємо. От. І ще раз, повертаючись до того, про що от говорилося. Насправді, я вам доповіла, знаєте, як можу сказати, доповідь закінчена. Хочу зробити акценти на що? Насправді, від органу місцевого самоврядування, від ради, від того, як депутати
і виконкоми відпрацюють, залежить дуже сильно розмір податка на землю, податка на нерухомість і єдиного податку. Це основні статті доходу. Збір для місця, за місця для паркування і туристичний збір, вони повністю залежать від органу місцевого самоврядування. Вони в більшості рад дуже-дуже маленький мають відсоток надходжень. Навіть в туристичних населених пунктах вони мають, ну, взагалі мінімальні надходження. Але якщо навіть туристичний збір маленький, от для мене навіть він маленький, і нульовий – це чудово, якщо туристи приїжджають без туристичного збору. Тому що туристи приїжджають, і ми маємо робочі місця ПДФО, і ми маємо бізнес, єдиний податок, як мінімум. Тому нульовий туристичний збір – це може бути навіть краще, ніж високий туристичний збір, тому що, вибираючи між тим, куди їхати, люди дивляться і на вартість проживання так само, і, відповідно, туристичний збір на неї впливає. Збір за місця для паркування транспортних засобів, напевно, варто тим, хто хоче вводити уже існуючі можливості евакуаторів, треба готуватися до купівлі комунальних евакуаторів для того, щоб гроші йшли до місцевих бюджетів, а не до приватних компаній, які будуть займатися цією евакуацією. Або, знову ж таки, питання вартості паркування взагалі, для того, щоб це паркування не було, збір за паркування не був менший, ніж адміністрування цього паркування. Це дуже важливо. Зараз, до прикладу, в Києві зробили електронний облік і можливість в електронному порядку сплачувати паркування. Воно тільки запускається так, щоб воно активно працювало. Але, знову ж таки, дуже важливо розуміти, що іноді адміністрування податку в цій частині збору може бути дорожче, ніж надходження до збору. Тому перш ніж вводити, треба досить гарно прораховувати всі ці речі. І про співпрацю бізнесу Так, щось підвисло трошки, так? За нормально. Так. Що зі зв'язком? Я не чую. Не було якийсь момент зв'язку. Зараз є? Є, добре. Нема. Є, все чути добре? Так. Просто насправді дуже важливо не підняти податок таким чином, щоб він був забороняючим і який би просто вигнав підприємців з території. Я хочу сказати, що от якщо я показала, що було минулого році на загальнодержавному рівні, які вводилися, то на місцевому рівні, звичайно, чергу звільняли від єдиного податку бізнес. Багато прикладів, коли я маю ці приклади з Києва, коли робили навіть фінансування, відшкодування відсотків на кредити і великі такі програми, комунальні програми, звільнення, підтримки бізнесу для того, щоб він працював. Мені здається, що крім податків, для того, щоб залучати бізнес в органи місцевого самоврядування, потрібна ще максимальна робота, в першу чергу, з монополістами. Тому що бізнес зайде туди, де йому буде легко. І, знову ж таки, є мери, які знаходять спільну мову, якимось чином. Я знаю механізми включення і відключення не тільки монополістами когось, але і деякими мерами монополістів, і вони там знаходять спільну мову. Але насправді мені здається, що одна частина – це податок, але величезна частина – це робота з монополістами, які би дозволили бізнесу заходити на ту чи іншу територію. Я, знову ж таки, повторюся, закінчила свою доповідь, готова відповідати на всі питання, які будуть, але прошу пана Ярослава модерувати. Зараз я буду модерувати, задавати питання. Пані Оксана, будь ласка, наверх, там, де є всі податки, покажіть. Ну, мається на увазі, все, що йде до місцевого, оце якраз, ось та велика. Я хотів невеличку ремарку казати.
Тому що, на моє велике переконання, одна з ключових проблем власне доходів бюджету – це тіньова економіка. І в якійсь мірі, власне, місцеві органи влади можуть з тіньовою економікою краще справлятися. Я наведу на простому прикладі по цьому акцизному збору з роздрібної торгівлі, за який боротьба йшла, йде частина зарахування. Місцеві бачать, ось заправка, ага, відраховують, добре, не відраховують, перекупали дорогу і ні одна машина не приїжджає. Це я так умовно кажу. Тобто реально місцева влада спроможна впливати на те, щоб отримувати цей дохід, цей, вона зараховується в державний, розподіляється, і зменшувати тіньова економіка. Стосовно туристичного збіру, збору, я за те, щоб була 1 гривня, 50 копійок образно. Чому? Тому що насправді той, хто розміщує туристів, в результаті змушений показати всі доходи, які отримав від того туриста. Значить, це також легалізація, ну, зменшення тіньової економіки. Про це взагалі якось соромно говорити на центральному рівні, дуже несміливо говорять, бояться це говорити, але тіньова економіка вбиває здоровий бізнес. Розумієте? Коли той, хто платить, а поряд є той, хто не платить, в результаті той, хто не платить, витісняє порядного платника. Тому ключова позиція – треба, щоб всі платили, і тоді ставки податків можуть бути менше і так далі. Так, питання хоче задати Ігор Гаврилюк, депутат Трибухівської ОТГ. Будь ласка, мікрофон включайте і задавайте. Добрий вечір. Скажімо так, дуже цікаво, що запровадили такі семінари. Фактично багато знань пізнаю і є можливість отримати. Дивіться, на місцевому рівні фактично дуже багато стикаємося з такими проблемами. Є особи, які, припустимо, обробляють невеликі шматки, скажімо так, орної землі. Це 5-10-30 гектарів, розумієте? Суть в тому, що особи, які не реєструються платниками, скажімо так, податку, тому що їм не вигідно. Вони, наприклад, обробляють 5 гектарів чи 10 гектарів, вони не реєструються, тому що їм не вигідно, бо вони не мають велику кошти і мають зайняті стільки, припустимо, дуже, дуже малу зайнятість протягом року. І вдома займаються, припустимо, деревообробним промислом. Припустимо, роблять вікна, роблять двері, роблять це. Теж не реєструються, але вони свою продукцію виготовляють і продають. От як вирішити, припустимо, на місцевому рівні таку проблему, що є декілька багато таких виробників, от, наприклад, хто обробляє які землі, скажімо так, мають техніку, є ті, що виробляють, скажімо так, деревообробні верстати, теж виготовляють, але ніхто не реєструється. І якщо фактично їх заставити реєструватися, вони просто підуть в тінь і вони закриються. Як вирішити цю ситуацію? Тому що податки великі, для них є, можливо, важко заплатити. Як вирішити ту ситуацію, скажімо так, щоб цього не було і щоб мала отримане, щоб мала, скажімо так, користь і громада, і їм було добре? Дякую. Дякую дуже, пане Ігорю. Я почну з того, що вони нікуди не можуть піти, вони і так пішли, вони ж в тіні, правильно? Тому говорити про те, що вони кудись підуть, вони вже там. Це перша частина. Друга частина, от те, що мають право робити, не знаю, видно, не видно в цьому, я тут намагаюся показати. Видно, видно, видно. Оцей слайд, але я ж хочу його весь показати, але хто ж його може... F5 натисніть, або відтворити. Вон, клавіша F5, або відтворити. То насправді це от перелік того, що можуть робити органи місцевого самоврядування, і вони насправді мають право ініціювати будь-які перевірки не тільки платників податків, да, тому що насправді перевіряти легальних ініціювати немає змісту. Легальні і так працюють, вони легальні. А коли мова йде про конкретну земельну ділянку, яка є, знаходиться в межах громади,
І по цій земельній ділянці можна зробити запит до податкової і сказати, що дайте мені цю інформацію. От, контролюючі органи зобов'язані надавати інформацію будь-яку, навіть індивідуального характеру, до органу місцевого самоврядування. Таким чином можна спонукати податківців до обліку і прийти і запитати, чому ти не облікований, чому ти не сплачуєш податки. Тому можливість така є. Чи є таке бажання? А вигнати їх неможливо, тому що вони і так в тіні. Так, вони в тіні, насправді. Раз вони не реєстровані, але якщо таких багато, то треба хоча б почати з роз'яснювальної роботи і пояснювати, що не вистачає коштів на дитячий садок, на інші речі і так далі. Розумієте, створюйте таку думку громадську, що треба би було, щоб кожен, небагато, але кожен заплатив, тому що плата за землю на сьогоднішній день не є велика, насправді. Я підтримую пана Ярослава в тому, що громадська думка – це дуже важливо, причому громадська думка, напевно, не просто, що треба платити податки. Люди зазвичай говорять, коли їм кажуть, що треба платити податки, вони кажуть, а що я з цього маю? Ну, так кажуть, і в принципі дуже часто мають в цьому логіку. Але коли буде мова йти про те, що платити податки – це круто, людина, яка сплачує податки, вона утримує військового, садочок, дорогу. Тобто не формулювання «ти маєш заплатити», а формулювання «той, хто заплатив, той класний». Да? Тобто трошечки інакше формування. Це завдання не тільки місцевої ради і, можливо, навіть не місцевої влади, а завдання на державному рівні таке робити. Да? Але, знову ж таки, повертаючись до того, як і що робиться, коли є прив'язка до земельної ділянки, насправді найлегше це робити. Тому що є земельна ділянка, є до чого прив'язуватись в частині сплати плати за землю, є право, тобто орган місцевого самоврядування має право зобов'язати податковий орган, знаючи такі факти, звернутися до власника, до користувача тієї чи іншої земельної ділянки про сплату податку за користування цією земельною ділянкою. Земля у нас, слава Богу, більш-менш хазяїв формально має. Да? І уже цей власник тої чи іншої ділянки буде змушений шукати, яким чином йому сплачувати податки. До земельної ділянки легше прив'язуватись, ніж коли бізнес є не прив'язаний до земельної ділянки. Але, знову ж таки, питання не в тому, щоб загнати бізнес, питання в тому, щоб створити умови, при яких він сам буде легально працювати. Тому що заганяти його не можна, він потрібен. Навіть підприємець, який взагалі нічого не сплачує, але заробляє і потім щось купує, він краще, ніж той, який стоїть на обліку в, як воно називається, в пошуку роботи. Служби зайнятості, так. Є ще один момент з землею, коли люди самі зайняли землю, не маючи ніякого акту, і, до речі, це є і біля великих міст і так далі, і тут вже все набагато складніше, тому що чи обробляючи цю землю, людина отримує дохід, чи просто зайняли, щоб там поганяти під, якщо це люди з міста. І в такому випадку це, звичайно, люди захочуть, раз ви хочете, щоб податок я заплатив, то дайте мені у власність. А ті землі, що чи всього в запасі і так далі, це окрема тема, вона непроста. І я бачу, як зносять, навіть в самому Львові зносять самобуди людей, які набудували навіть території міста, щоб побудувати дорогу, і так далі, і так далі. Тобто тут є моменти іншого плану. Тут не, бо доходи це не те. Та, пані Оксана. Давайте ще раз про землю. Якщо земля є чиясь, або якщо вона не чия, то вона громади, правильно? То громада має право, і закон їй дає це право, зобов'язати через податковий орган сплачувати плату за користування земельною ділянкою, навіть без укладення будь-якого договору, навіть без укладення договору оренди. В податковому кодексі є норма, яка говорить про те, що якщо особа юридична, фізична, немає значення, використовує земельну ділянку, вона за неї повинна платити за використання цієї земельної ділянки. Ця норма є. Єдина проблема в тому, що податкові органи
не мають стимулів, ні планів їм не ставлять, нічого для того, щоб виловлювати це. Але така норма існує, і вона існує, мені здається, чи з 17-го, чи з 18-го року. 3 роки срок давності, термін давності по сплаті податків. До речі, ті, хто з нами, звертаю увагу, зазвичай про це говорю, люди про це забувають, а дехто не знає. По сплаті єдиного соціального внеску, по сплаті внеску до пенсійного фонду строку давності немає взагалі. Ну, як він є, умовно, 75 років мінус вік людини, про яку йдеться. Але для нас з вами це немає взагалі. І якщо роботодавець або людина сама, фізична особа, не сплатила до пенсійного фонду той чи інший платіж, чи при отриманні доходу, чи при обміні валюти, там, чи при тих чи інших операціях, які підлягають оподаткуванню єдиним соціальним внеском, ще 75 років мінус якісь, тобто десятки років можуть прийти і донарахувати з пенсійного фонду будь-кому. Донарахувати відсотки, і там будуть досить великі суми. Тому на це зазвичай треба звертати увагу, і ЄСВ може бути набагато дорожче, ніж будь-який інший податок через роки. Так, кого ще питання є, будь ласка, піднімайте руки. Руку, там є можливість, то, ті, хто є в чаті у нас в Зумі. Так, чи все зрозуміло? Так, пані Оксана, дуже гарно, так, хочуть презентацію, надсилають нам електронні адреси, на які виступили. Ми розмістимо на нашому порталі. Значить, надзвичайно ґрунтовна презентація, я думаю, що органи місцевого самоврядування базового рівня, в першу чергу, це сільський, селищний, міський, мали би бути активними також в тому, що необхідно продовжувати змінювати податкове законодавство. І дуже добре, що є асоціації міст, асоціація міст, є асоціація територіальних громад, їх є декілька, хоча на сьогоднішній день основна асоціація міст, вона в законі прописана явно зі своїм статусом і так далі, і так далі. І необхідно збільшувати фінансову спроможність місцевих громад не за рахунок збільшення податків, а власне за рахунок певного перерозподілу і можливостей розширення бази за рахунок тих, хто знаходиться в тіні. І мені здається, ця місія органів місцевого самоврядування, вона позитивно вплине в цілому, буде мати для країни. Я свідомо за тіньову економіку, де можливо, говорю, що її треба зменшувати, тому що Мінекономіки наше, оптимістична його оцінка 31%. А Форсайт, Згуровський зібрав експертів, порахували в нас 62% тіньової економіки. Це дуже велика цифра. Десь воно в посередині, і це дуже багато. Розумієте, Індія, маючи тіньову економіку 21%, у 2016 році взялась за вилучення крупних купюр грошей і так далі, посадку тих, хто мав більшу суму грошей і так далі. Розумієте? Тобто ми маємо тіньову економіку занадто велику, щоб могти вирішувати всі проблеми бюджетні. Тому в нас на сьогоднішній день є проблема з зарплатою медичних працівників. Значить, вчора я запитував мера Чорткова, він розказував, що якийсь час вони давали гроші з місцевого бюджету, щоб фінансувати. Я хочу всім нагадати, що децентралізація почалася завдяки таким депутатам, як Оксана Продан, коли в 2014 році, не маючи зміни до Конституції, було проголосовано медична субвенція, освітня субвенція, яка збільшила певні доходи місцевих бюджетів і додала повноважень. І я думаю, що з тим, як обрали місцевих депутатів минулого року, це є старт нового етапу децентралізації, в якому одну з ключових роль має бути
Також реформа власних доходів місцевих бюджетів. Бо спроба постійно зменшити і той же акцизний збір, і ПДФО, і інші зменшити для місцевих бюджетів, такий ризик існує. На жаль, існує, і він буде існувати і залежати від політичної волі, скажімо, більшості. В такому випадку ви, депутати, які обрані на 5 років, будете мати достатньо серйозні проблеми з виконанням зобов'язань, які ви взяли на передвиборчій кампанії. Так. Я би про децентралізацію, можна про децентралізацію, коли говоримо, хотіла би звернути увагу присутніх тут депутатів, працівників органів місцевого самоврядування. Є два моменти. Перше, це абсолютно легко отримати зароблені у вас кошти на ваших територіях, в ваших громадах, якщо ліквідувати або мінімізувати офіс великих платників податків. Свого часу, декілька років тому, я не можу про це не сказати, просто взяли і забрали з місцевих громад доходи податку на прибуток. Що, пане Ярославе? Я погоджуюся, я просто знаю цю дуже історію, коли створювався. Я їздив, я в той час був делегований, ми їздили в Угорщину, і цей досвід Угорщини, Офісу крупних податків, пробували, якраз впроваджували, після тої поїздки, яка була. Так, впроваджували, і я не погоджуюся з багатьма позиціями, як це зробили. Тому що насправді забрали доходи місцевих бюджетів достатньо суттєво. Фактично. Мало того, я хочу нагадати одну річ, коли у нас ще був декрет про оподаткування фізичних осіб, були в нас дві норми в різних законах. Про місцеве ради місцевого самоврядування, коли ПДФО зараховувався, він не називався ПДФО, а податок з прибутку фізичних осіб, він зараховувався по місцю проживання фізичної особи, а в декреті було по місцю знаходження підприємства. І йшло постійне перетягування між містом і селом, бо насправді люди жили багато в селі, доїжджали, а доходи йшли в місто. І податківця в кінці кінців розв'язали цю проблему, не хочучи займатися, що по місцю знаходження підприємства. Хоча насправді, якщо людина живе в селі, то чому не має в село прийти цей податок на доходи фізичних осіб? Ну, це окрема тема. Так, хочу задати питання, пані Оксана, бо Марія Лучків, я надаю слово, будь ласка, наше є питання, і тоді будемо завершувати. Так. Пані добрий Марія, добрий вечір. У мене питання. Так. Я є депутат місцевої ради. У мене таке питання. От якщо в мене чоловік взяв землю на аукціоні, ми сплачуємо 50 гектарів, ми сплачуємо податок за ту землю, місцевий бюджет. Зараз, якщо я продаю, наприклад, зерно, ми посіяли, продали зерно за налічку, наприклад, на велику суму, я хочу зараз купити собі якийсь транспорт. Мене зараз антикорупційне бюро запитається, звідки я то взяла, які мої дії, як я маю сплатити податок за дохід, якщо він є фізична особа. Дивіться. Дякую. Дякую дуже, пані Марія. Я би розклала це на етапи по крокам. Якщо він отримує, 50 гектарів під довідку не попадають. Тому ви ж знаєте, що на присадибних ділянках, якщо невелика ця ділянка, можна брати довідку в сільраді і взагалі не сплачувати нічого. Але 50 гектар, напевно, не пройдуть. Тому якщо він не зареєстрований як підприємець в жодній з груп, а він міг би бути в другій, в третій або в четвертій, якщо він ніде не зареєстрований, то при отриманні доходу він мав би сплатити 18% податку з доходів фізичних осіб і 1,5% військового збору. Це офіційно ставка, яку він повинен заплатити. І тоді це будуть, немає значення, взяв він готівкою чи не готівкою ці гроші. Він мав би задекларувати до 1 квітня або до 1 травня, в залежності від того, де, як фізична особа до 1 травня. До 1 травня.
До 1 травня. Це до 1 квітня декларує державний службовець і депутат Ради. Значить, тому пані Марія швидше в декларації мала би відобразити. Але в її декларації, в пані Марії, ваші декларації мають бути ці доходи, які є у чоловіка, тому що в декларації антикорупційні, ті, яка електронна, йде і його доходи, і ваші доходи. В вашій декларації теж його доходи буде видно. Тому до 1 квітня ви для себе повинні визначитися, яку суму ви в минулому році отримали, тому що вам треба буде задекларувати ці кошти, сплатити в цьому році за минулий рік податок. І тільки таким чином ви їх легалізуєте. Можливо, є зміст частину коштів оформити як доход від присадибної ділянки, частину як від підприємницької діяльності. Але як фізична особа без реєстрації підприємницької діяльності, це дорожче платити податки, ніж коли ти зареєструвався. Ніж зареєструватись, так. То правда. Так. Ну, насправді, коли я вибачаюсь, пані Марія, ви зараз уточните, якщо треба буде ще, я хочу сказати другий аспект, ж не дають же сказати тут, от, модератори. Насправді, детінізація – це не загнати офіційних легальних перевірками, не треба перевіряти тих, які офіційно зареєстровані. Треба заставляти законодавця змінити підходи до контролю за неофіційними. Тому що те, що сьогодні намагаються підприємців зробити найманими працівниками і заставити їх платити не 3% чи 5%, а 18%, це неправильно. Але те, що сьогодні штраф за незаконну діяльність підприємницьку 51 гривня, і нарахувати цей штраф може тільки поліцейський, який каже, що я за 51 гривню навіть не піду до тої бабки, то дешевше, ніж, ну не хоче йти. А це ж не тільки бабка, да? Це різні люди бувають. Тому насправді завдання наше з вами – заставити законодавця залишити в спокої легальний бізнес, не дрючити його, не перевіряти так, як вони це роблять сьогодні, але дати вам повноваження для того, щоб той бізнес, який не зареєстрований абсолютно, про який говорив пан Ігор, був зацікавлений зареєструватися. І оце питання, про яке говорить пані Марія, воно насправді до того потихеньку йде. Ти в будь-якому випадку змушений якусь частину спочатку, а потім ще більшу частину, а потім вже і все легалізувати для того, щоб показати, де ти ті гроші взяв. І от в частині, пані Марія, легалізації тих коштів, які ви отримали, не ви, чоловік, який працює на землі, якщо він не був підприємцем, то йому потрібно буде подати до першого, все-таки підготуватися до 1 квітня, тому що в вашій декларації ці дані повинні вже бути. І сплатити податок з доходів фізичних осіб, і сплатити військовий збір. Та, є ще одне питання, та, від Юлії Джус з Буковини. Вітання. Чи є прийняття міською радою рішення ставки оренди на всі землі комунальної власності у сільській місцевості 3%? Чи це є добре? Чи це є добре? А я не знаю, чи це є добре. Це залежить від того, як вони собі там вирішили. Можливо, це добре, а можливо, це не добре. Можливо, знаєте, як депутати ж коли приймають рішення, вони ж різними абсолютно аргументами керуються. Можливо, їх хтось звинувачував минулого року, що вони комусь зробили в якійсь зоні корупційну ставку. І вони сказали, все, робимо всім однаково, щоб нас ніхто не звинувачував. Ну, я можу сказати, дати таку відповідь, тому що є різні комунальні, землі комунальної власності і різні комунальні підприємства можуть. Якщо це комунальні підприємства, які надають комунальні послуги, то збільшуючи фактично ставку оплати за землю, збільшуєте тариф, який людям прийдеться платити. Треба дивитися всі взаємозв'язки від цього. Так, ще які питання? Тоді... Дякую за привіт з Буковини, пані Юлі. Та. Всі комунальні землі, ну, комунальні землі, я ж кажу, використовуються різними...
комунальні землі мають і комунальні підприємства. І зараз це є одна з найбільших проблем, яка виникла, коли... О, Ірина, руки підняли. Ірина Голоднова, будь ласка. Давайте так. Дуже короткі питання, бо ми розраховували годину, хоча мені дали... Так, Ірина Голоднова, представтеся і, будь ласка, хто ви, звідки? Ірина, ваш телефон, мікрофон вимкнути. Ні, це помилково, немає питань. Нема питання. Тоді Володимир руку підняв, це також помилково? Це не помилково. Також. Помилково. Ні, це не помилково. Тоді представляйтесь. Володимир Пограничний, Сокальська міська рада, Львівщина. Дивіться, зараз місцеві ради, які створені, активно займаються інвентаризацією земель. Яким чином було б проконтролювати, чи ця інвентаризація правильно проведена, оскільки це є база оподаткування? Дякую. Дякую, пане Володимире. От я навіть не знаю для себе, яким чином провести. А хто буде перевіряти? Тобто робить ревізію міська рада? Так, разом з сільськими радами. Ну, старостами, там, землевпорядниками. Ну, але давайте разом розкладемо, хто робить. Робить міська рада, яка доручає своєму підрозділу зробити таку ревізію. Так. Ну, ви можете з одного боку найняти паралельно якусь аудиторську компанію, яка це проконтролює. Після того висновку, який зроблять ваш підрозділ, або навіть до того, як вони зроблять підрозділ, повідомити офіційно, попередити їх про те, що це хтось буде перевіряти. Це одна частина. І ще питання, є можливість чи немає в Сокільської міської ради заплатити аудиторам. Але, в принципі, я думаю, що такий механізм міг би бути. Це одна частина, є інша частина, яка дешевша набагато, і вони одна одну не виключають, це зробити запит в здоров'я. Зробити запит... А чому Рожко? Ну, все, так. Хтось діде. Так, пані Оксана. І за результатами тієї інвентаризації, яку зробить ваш підрозділ міської ради Сокальської, зробити податково, дати їм конкретно результати тієї інвентаризації з питанням, просимо підтвердити чи спростувати наявність, відповідність тих даних, які є. І ще я точно знаю, що є в кожній області інститут відповідний, який має всі дані земельних ресурсів в тому чи іншому регіоні. Можливо, пан Ярослав мені підкаже, як він називається, цей інститут. Але точно це третій варіант, який я бачу. Так само за результатами інвентаризації треба звернутися і у них запитати. І тоді звести як мінімум три цифри. Відносно інвентаризації. По-перше, інвентаризація, якщо стандартно проводиться восени, станом там на 1 жовтня і так далі. Оця інвентаризація, що ви проводите, це пов'язано з законом, який набув чинності 6 грудня в зв'язку з зміною адмінтериторіального устрою, передача від районних рад. Фактично, це має бути два рішення: попередньої районної ради і відповідно рішення ради базового рівня, сільський, селищний, міський. Та для отримання два рішення для отримання відповідно власності. Це не тільки стосується землі, стосується також і об'єктів нерухомості, лікарень. Там шкіл, якщо були в районному, і так далі. І на сьогоднішній день це є достатньо велика проблема, яка виникла в тому числі і в Радехівському районі, в Сокальському районі, бо при передачі треба обов'язково робиться інвентаризаційна комісія, і мають бути з двох сторін, і в кінці підписується інвентаризація як передачі. Я колись приймав участь в інвентаризації землі і передачі, в бухгалтерському обліку то проводиться як нематеріальні активи, і, звичайно, тут є питання звіритись земельним кадастром. А проблема з земельним кадастром, що до 2003 року у нас фактично земельні участки,
які виділялись, зокрема, там, ну, для підприємств, для цей, вони вимірювалися в відносних величинах. А з 2003 року з прийняттям земельного кодексу в абсолютних GPS-івських даних, і коли по Україні взяли, звели в актах земельних, яких є в деяких районах, там Обухівський район експериментальний перший був, просумували всі площі землі, то її виявилося в актах більше набагато, ніж наявно фізично. Тому при таких інвентаризаціях, якщо вони довгий час не робилися, ви натикнетесь, зокрема, і на ті моменти, що при реальних вимірах землі може бути трохи менше, ніж в документах. Бо, скажімо, підприємства державної, комунальної власності і так далі, вони ще можуть мати акти постійного користування на землю. Значить, які... Та можуть мати старі, ще Бог зна, за царя Гороха і так далі. І при інвентаризації, ну це окрема тема, це велика проблема з землею, вона завжди була і є, і не тільки, ну скажімо, в сільській місцевості, там на Сокальщині, а особливо ті проблеми є великі і в Києві, коли понабивали береги, і земельні ділянки збільшували, русло річок поміняли, могли самі поміняти. Тобто земельні питання, вони завжди були складні. При інвентаризації обов'язково подивіться питання, на що я би звернув увагу, питання сервітутів. Тому що коли земельні ділянки ділили, дуже часто виникло, ну, кожен, хто має земельну ділянку, він повинен до неї могти дійти по землям загального призначення. Але коли ділились, така ситуація може виникнути, що на землю можна тільки вертольотом долетіти, ну, умовно. Тому є в земельному кодексі поняття сервітутів, це прохід, проїзд, прогін худоби до земельної ділянки, які належать. У ці моменти я би радив вам також подивитися і розуміти, бо в кінці кінців в земельному кадастрі абсолютно, ну, вся земля, яка у вас є, повинна бути відображена дуже точно. Але, на жаль, ця робота, поки були фінансування там Європейського Союзу, ЄБРР фінансував, то якась робота робилась. Зараз це, ну на жаль, не настільки активно. Добре. Дякую. Так, питань більше нема, я бачу. Ніхто руки не піднімає, в чаті не пишуть. Я дуже хочу подякувати, по-перше, всім, хто приєднались послухати, тому що це дуже добре, що є люди зацікавлені, хочуть міняти, розуміти, по-перше, по-друге, міняти ситуацію у вас на територіях і могти виконувати зобов'язання, які ви взяли на себе в час передвиборчий. І дуже щира велика подяка Оксані Продан, яка підготувала дуже гарну презентацію і розказала, відповіла на всі питання. Сподіваюся, що, ну, побажати всім удачі, успіхів, і хай щастить, хай Бог нам помагає всім. Дякую. Дякую дуже вам і Ансу. Я сподіваюся, що користь буде від лекції. Так, ще Оксана Юринець хоче сказати, приєдналася, я бачу, так? Оксана. Я хочу подякувати Оксані. Це вже не перша лекція. Оксана робила дуже круту лекцію для івано-франківських депутатів. І я дякую, що ми можемо всі один в одного вчитися. Дякую Оксані за постійно, що тримає цю руку на пульсі. Я знаю, що поки була Продан в парламенті, то місцеве самоврядування, всі ці групи, ФОПи, всі мали завжди опіку. А сьогодні, на жаль, ця ситуація змінилася, тому тут є той випадок, коли людина не з теорії, а з практики може пояснити всім нам, як правильно має бути, як має бізнес розвиватися і країна. Тому я дуже дякую Оксані, що дякую, вона дякую. Сьогодні була з нами. Дякую дуже. Дякую. І всім, хто слухав. Так, всім гарного вечора і...